відіскоп. В цьому році ми провели два заходи. На півмарафон, який був у нас весною, вересні, 27 вересня, і київський марафон, який відбувся 27 квітня, навіть дати співпали. От. Це було два заходи таких. Приблизно в цих заходах прийняло близько 8 тисяч людей. Да? То, щоб ви розуміли, наприклад, на наступний рік ми ставимо собі план, щоб нас прийняло вже не 8 тисяч, да? А ми провели 5 масових заходів, і в них прийняло близько 30 тисяч учасників. Ну, тобто, розумієте, наприклад, наступний рік у нас буде будуватися таким чином, що марафон це буде щось з чимось. Да? Це буде така основна, це Еверест буде, да? На який потрібно вийти. Не можна просто так от зразу стати і пробігти марафон. Ти маєш якось підготуватися до цього. Перший забіг це буде Олімпік Ран на 10 кілометрів. Там в нього своя унікальність, олімпійський стадіон, там зала чемпіонів, цих футболістів, там роздівальні, люди будуть передіватися. Там. Тобто це буде формат олімпійського стадіону, будемо вибігати в місто і бігти через місто, потім повертатися на стадіон і фінішувати на стадіоні. А потім в квітні відбудеться на півмарафон, да? Дистанція 21 кілометр. Ті, хто бігають на півмарафон, ті вже знають, що це за захід. Це вже буде п'ятий на півмарафон. Колоран – це красочний забіг, де теж люди там біжать, обсипаються краскою. Це більш якби такий фановий забіг. А нічний забіг вже в іюлі відбудеться. Формат забігу пов'язаний в тому, що ми біжимо там вночі з фонариками, і акцент буде зроблений на світове шоу, да, на різні такі ефекти із світлом. До цього марафону буде проведено ще три підготовчих старти там на 10, 20, 30 кілометрів. Ми їх називаємо такі long train, які дадуть можливість людям підготуватися, вийти на пік, щоб пробігти там якнайкраще свій марафон. Вітіскоп. Спортивне відео.